Лайф. Життя стає цікавішим. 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 Тариф «Вільний лайф». Приєднуйтесь. Годинник та додатковий стартовий пакет. Благодійна програма від Лайф. Допомогти так легко. Лайф. Можливо все. Лайф. Можливо все. Лайф. Можливо все. Лайф. Можливо все. Стопно. Лайф. Можливо все. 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 Лайф. Прагне кращого. Ну що місяця? Лайф. Прагне кращого. Лайф. Прагне кращого. І на день. Лайф. Прагне кращого. Лайф. Прагне кращого. Ей, лайф. Лайф. Прагне кращого. Лайф. Отримуй більше. Обирайте Travel Life смартфона. Лайф номер один для смартфонів. Лайф номер один для смартфонів. Лайф номер один для смартфонів. Шалений день. Лайф номер один для смартфонів. Лайф 3G+. Номер один для смартфонів. LifeCell. Підключай майбутнє. LifeCell. Підключай майбутнє. Хто хоче? LifeCell. Підключай майбутнє. Лайф. Життя стає цікавішим. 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 Тариф «Вільний лайф». Приєднуйтесь. Годинник та додатковий стартовий пакет. Благодійна програма від Лайф. Допомогти так легко. Лайф. Можливо все. Лайф. Можливо все. Лайф. Можливо все. Лайф. Можливо все. Стопно. Лайф. Можливо все. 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 Лайф. Прагне кращого. Ну що місяця? Лайф. Прагне кращого. Лайф. Прагне кращого. І на день. Лайф. Прагне кращого. Лайф. Прагне кращого. Ей, лайф. Лайф. Прагне кращого. Лайф. Отримуй більше. Обирайте Travel Life смартфона. Лайф. Номер один для смартфонів. Лайф. Номер один для смартфонів. Лайф. Номер один для смартфонів. Шалений день. Лайф. Номер один для смартфонів. Лайф 3G+. Номер один для смартфонів. LifeCell. Підключай майбутнє. LifeCell. Підключай майбутнє. Хто хоче? LifeCell. Підключай майбутнє.